Чи можете на зараз щось прокоментувати по кількості, по наказам, по ситуації? По кількості не можу, по наказам. Наказ чекаємо, вийшло заточення. Чекаємо наказ подальших дій. Батальйон ще частично виходить, не весь батальйон вийшов з оточення. На даному етапі цей процес відбувається. Виходять по ямах хлопці. Зв'язок з ними є якийсь, немає? Так, зв'язок з ними є. Так, зв'язок з ними є, устойчивий. Дуже вам дякуємо. Тримайтеся, на все добре.